Уявіть собі, що навіть після 20, 25 і навіть після 30 років ви можете знову стати школярем. Не вірите? У Польщі можливо все. Стати учнем можна за допомогою поліцейської школи для дорослих. А до 26 років навіть отримати студентський квиток, який дає змогу отримати 50% знижки на проїзд у міському транспорті. Отож, таких шкіл є багато. Але за даними сайту Insight.pl, перевагу надають найбільше школі Косінус, Логос, Говорк, Нова, Едукатор, Жак, Тепедукація, Атут, Блу Едюкейшн. На сайтах шкіл є перелік професій, які ви можете собі обрати. Хтось навіть вступає одразу на дві спеціальності. Тож як вступити і які документи для цього потрібні? Варто зазначити, що кожна школа висуває свої вимоги до вступу. Але основний перелік документів має такий вигляд. Фотографія розміром як для візи, копія закордонного паспорту і візи або інших підстав вашого перебування у Польщі, свідоцтво про повну середню освіту і додаток до нього. І також у деяких школах вимагають пройти медичне обстеження і навіть завірений переклад нотаріусом усіх документів. Вступ до школи відбувається під час реєстрації і підписання контракту, але раджу його ретельно прочитати, бо школи хоч і безкоштовні, але деякі з них передбачають оплату іспитів, контрольних робіт і навіть штрафи за прогули. Навчання відбувається таким чином. Залежно від спеціальності, воно може бути як стаціонарним, так і заочним. Тобто ви або приходите щодня, або лише кілька разів на місяць. Вся ця інформація є в мобільних додатках кожної зі шкіл. Також там є інформація про номер вашої групи, розклад ваших занять і навіть ваші домашні завдання. Самі ж заняття нічим не відрізняються від тих, що в університеті. Тож, якщо ви хочете вивчити польську мову, отримати диплом, який буде чинним на всій території Європейського Союзу, і все це безкоштовно, то поліцейська школа – це однозначно ваш вибір. А мене звати Єва Кравчук, спеціально для нашого слова.